Клас-концерт – це своєрідна оцінка за роботу у першому семестрі для підростаючих танцівників. Лише так усі батьки та просто прихильники народного ансамблю сучасного танцю «Лайт» можуть побачити, чим займаються їхні діти. На одній сцені виступають і дебютанти, і досвідчені артисти. Цьогоріч свою майстерність представили і гості з Ужгорода – студія сучасного танцю «Бліц». Кажуть, вони вже понад 10 років знайомі з колективом «Лайт» і вважають його одним з найкращих в Україні. «Лайту приїхати – це для нас честь принять участие в концерте, потому что я считаю их одним из лучших коллективов Украины, и детских, и взрослых, и профессиональных коллективов, которые заслуживают всяческого уважения. И я очень рада, что именно нас пригласили, и мы принимаем участие вместе с ними, топчем ровенскую сцену». Такій дружбі раді і місцеві педагоги. Наталія Сторожук переконана, виступаючи з гостями на одній сцені, розслаблятись ніколи. Тому вже готують не просто хореографічні композиції, а цілий мюзикл «MJ». На Рівне чекає в другому семестрі велика-велика подія. Я рахую, що це буде унікальне явище, тому що цього ніхто не робив на західному регіоні України. Це буде перший танцювальний спектакль «MJ». На музику Майкла Джексона. Це таке буде видовище, танцювальне свято, а промо цього свята буде в цьому концерті. Теп-денс, спортивна акробатика, джаз-модерн-денс – усе набуло нового обличчя. Педагоги кажуть, вони в постійному пошуку нового матеріалу. Свої творчі задуми реалізують у різних жанрах. Цьогоріч Світлана Котова презентувала справжнє індійське кіно. Чи 2-4 роки назад я ставила стилізацію афро. І мене от тяне на такі всякі експерименти, скажімо, там, в сучасному плані. Мені хочеться зробити стилізацію. Із-за того от я і вибрала Індію. Складна техніка. Наші діти підготовлені, але для них все одно це складно. Щось вдалося із блока, а щось не дуже вдалося. Юні танцюристи також у захваті від клас-концерту. Деякі з них вперше вийшли на велику сцену. Тому хвилювань не приховують, але по-дорослому оцінюють свою роботу. Мені найбільше сподобалось танцювати танок з браслетами. І дуже сподобались маріонетки. Хоча я їх не танцюю, але це мій клас. І ми один коли. Ми дуже любимо один одного. Я переживала найбільше за номер із степу «Rockin' Children». Я його танцювала, тому що степ мені не дуже все вдавалося, але я дуже старалася і думаю, що в мене все вийшло. Мені сподобалось в більшості танцювати всі танці. Там така напруга, хочеться танцювати і танцювати. І хочеться, щоб цей концерт повторявся кожен день. Різдвяний клас-концерт демонструє не лише успіхи учнів, а й творчий та професійний ріст педагогів школи сучасної хореографії. Свої роботи представили Олена Дочук, Надія Крівцова, Олена Коротєєва, а запальні іспанські ритми – Людмила Калюжна. Різдвяний виступ юні артисти завершили наймасовішим та святковим танком. Олена Семенович, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.